інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії працює Ярина Матвіїв. Далі говоримо про мистецтво в час карантину і як не поставити на паузу мистецьке життя Львівщини. І про це будемо міркувати з нашими гостями. В нашій студії Уляна Горбачевська, співачка, акторка, режисерка, дослідниця автентичних українських пісень та духовних піснеспівів. Вітаю вас, пані Уляно. І також пані Мілена Медвід, директор методичного кабінету навчальних закладів мистецтва і культури при департаменті з питань культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації. Пане Мілено, вітаю вас також. Рада бачити вас в нашій студії. Ну і, власне, перше питання до Уляни. Справді, від березня ми живемо в такому режимі напруженому, так? Особливо це відчувається для людей творчих, для людей мистецьких. Немає можливості виступати, організовувати концерти. Все це доводиться стиснути, перевести в онлайн-режим якийсь. Як ви відчуваєте зараз? Яка перспектива тут розвитку мистецтва на Львівщині, навіть в такий складний час, в якому ми живемо? Ну, насправді, як не дивно, в часі карантину в мене, не буду жалітися, в мене було дуже активне творче життя, бо завдяки такому прекрасній інституції, як Український культурний фонд, вдалося здобути грант на постановку молодої опери «Україна терра інкогніта». Я є автором ідеї, режисером, і до цього моменту я йшла дуже довго. І якраз в часі карантину ми дістали фінансову підтримку. А незабаром після цього зразу я потрапила в ковчег проект, всім теж відомий масштабний проект. Тому сказати, що я не була задіяна творчо в часі карантину, абсолютно неправильно. Ні, неправильно. Тому, але виходить перспектива, я можу особисто креслити так, перспектива є в інституційній державній підтримці. Тобто фрілансери, давайте так, якщо сленгом говорити, тобто музиканти, які дійсно залежні абсолютно від свого концертного глядача. Так, тобто від своєї діяльності концертної, вони потерпають. Це є тяжкі часи для музикантів. Але якщо б держава швидко дуже потоки фінансові переключила більші на культуру, то це би був порятунок, я вважаю. Як би це мало виглядати, пані Уляно? Я думаю, що не один такий культурний фонд має бути, а має бути таких, можливо, в часі карантину відкрито ще 2-3. Причому щось на літературу, щось на підтримку музики, щось на підтримку, не знаю, якихось мультикультурних проєктів і таке. Тобто, коли ми говоримо про якийсь ковідний фонд, так, ми розуміємо, що це підтримка не лише лікарів і медиків в першу чергу, але взагалі всіх сфер життя, а не отак взяти всі гроші на дороги, відправити і решта. 100%, там, хай, тому що ми як культура. Ну, тобто, ми без культури, ми щезаємо як нація. Культура завжди тримає людину на плаву навіть в таких час потрясінь, так, в глобальних потрясінь. Справді, завжди не дає впасти в якусь депресію, в зневіру. І це, напевно, такий час випробувань, це є найбільший час, коли людина тягнеться до мистецтва, до прекрасного, що є константою, що завжди дає зберігати оцей рівень, належний рівень духовний на гарному. 100%. Тобто людина потребує більше, набагато, коли вона ізольована від такого шумного життя, вона набагато більше потребує сенсів, опори і неба. От і все. Гарно сказано. Пані Мілено, як ви відчуваєте, так, цей непростий такий час випробувань для митців, для Львівщини сьогодні? Бачите, я працюю з мистецькими школами. Львівщина, в нас є їх дуже багато. Власне, ми маємо найбільшу таку, одну з найбільших мереж в Україні. У нас 84 мистецькі школи. Це дуже приємно, бо насправді за останній час дуже багато відкрилося. І люди потерпають у час карантину від того, що дійсно від брак спілкування найперше живого. І брак якихось таких акцій, де люди зможуть щось почерпнути, побачити, чогось навчитися. Ми організовуємо завжди якісь там конкурси, фестивалі, семінари, майстер-класи і так далі. Ну, дуже швидко перебудовуємося. Бачимо, що є ця, власне, потреба живого спілкування. Минулого року ми організували таку акцію, яка називалася «Великі люди на відстані простягнутої руки». І це, власне, дуже великим успіхом наших викладачів користувалися. Учасниками цього були Мирослав Скорик, Олег Криса, Любомир Медвідь. Тобто ми запрошували тих людей, з якими нам цікаво спілкуватися. Богдана Фроляк, Йоржа Єрмінь, якраз
Завтра ми будемо мати можливість знову з Богданою Фроляк зустрітися на нашій акції, яку ми разом організовуємо. Коли почався карантин і перебив нам всю ту роботу, ми швиденько переформатувалися і почали робити ці акції в Zoom. А зараз, власне, маємо таку чудесну нагоду, що можемо за допомогою, власне, фахівців обласної, національної тепер Львівської філармонії імені Мирослава Скорика зробити трансляцію наших акцій. І от, власне, появилася така ідея ще минулого року, в травні, під час фестивалю всеукраїнського «Жайві скликає друзів» організувати майстер-класи для викладачів. Угу. На жаль, ковід це нам перекреслив, і ми аж тепер змогли це реалізувати. Тобто «Жайвір» таки відбувся? Так. Фактично, угу. Так. «Жайвір» переформатувався в «Великі люди» на відстані простягнутої руки. І ми будемо мати два дні прекрасних мистецьких зустрічей з такими непересічними, відомими особами вже в Україні, як наша шановна Уляна Горбачевська, Наталя Степаняк, відома тепер оперна співачка, вона солістка Одеської національної опери, Богдана Фроляк, Тарас Миронюк, Дмитро Матюхін. Це у нас гості будуть з Києва. І фактично всі ці акції, всі ці наші мистецькі зустрічі, вони будуть дуже різнопланові. Угу. Тут буде і академічний спів, і народний спів, обертоновий угу. спів. То дуже цікаво. Та, бо цей Дмитро Матюхін, котрий завтра до нас, власне, навідається, він володіє такими цікавими інструментами, як діджеріду. Це один з найстаріших музичних духових інструментів. І металофон дів'я. Це такий, ну, дуже настроєвий інструмент. Його використовують в таких, я думаю, медитативних практиках. І кожен, власне, бажаючий зможе для себе знайти на тих семінарах щось йому близьке. Шкода, що нас, власне, карантин обмежує. От захід буде відбуватися в обласній філармонії, в національній філармонії, і, власне, ми не можемо всіх глядачів, бажаючих туди запросити. Хоча попередньо ми провели таку реєстрацію на семінар Уляни Горбачевської, вже понад 500 чоловік зареєструвалося. Ми значно менше зможемо задовільнити, але буде онлайн-трансляція. І думаю, що буде дуже цікаво. Ну, це дуже важливо, так, що є можливість також онлайн-трансляції, бо справді через карантин, ми розуміємо, є дистанція, обмежена кількість місць в залі, і всі ці виклики мусимо прийняти, так. Нема ради. Таке. Але, власне, не тільки концерти, угу. Але оце мусить бути живе спілкування з слухачем. Абсолютно. Люди потребують цього. В цьому угу. зараз дуже угу. є велика потреба. Я сподіваюся, що нам вдасться надалі такі гарні проекти реалізовувати, бо є угу. цікаві ідеї. Уляно, хто зголошується на майстер-класи, хто хоче навчитися? Бо мені просто цікаво, так, на Львівщині понад 80 мистецьких шкіл. Тобто я розумію, що це не Львів, це населені так. містечка невеличкі, районні центри, де от люди нарешті мають доступ до фахових викладачів, до зірок величини української естради, українського народного так. співу. Хто ці люди, які хочуть навчитися? Як я зрозуміла від Мілени, тобто це є все-таки або музиканти, або вокалісти. Люди дотичні до культури, до мистецьких середовищ. Студенти. Студенти, викладачі. Так, так. І мушу сказати, що принцип, який я буду демонструвати, розповідати, які притаманні архаїчному звуковидобуттю в українських традиційних піснях, ці принципи абсолютно підходять до вокалістів з різних жанрів. Це і для академічного вокаліста корисно знати. Це і для джазового співака, і, тобто в основі все одно будь-якої музики передувала народна музика. І народний спів, власне, не псевдозвук, це який з радянських часів такий плоский, плоский, навпаки, такий крикливий, яким підмінили та. Народну пісню. Багато хто сприймає, що народне – це щось простацьке, а насправді це величезна концентрація, розуміння своєї системи координат.
звідки ти береш звук, куди ти направляєш потік. Ти звучиш навіть не діафрагмою, як академічна. Це, це звук, який... Це я буду розповідати. На майстер-клас. Так, але це світоглядно, треба дуже правильно поставити собі в голові систему координат, що не ти співаєш, тобою співають, і ти тільки частинка великого механізму. І ти цей потік перепускаєш через себе і перенаправляєш, куди ти вирішив. Тобто ще розумом треба керувати. Це навіть, звуки, а власне, не ментальну енергію, це поєднання концентрації, уяви і інтуїції. Колись це робили автоматично жінки, старі записи архівні, якщо слухаєш. Ага, це з покоління в покоління. Це фактично та саме структурація себе, як при обортоновому співі. Це, по суті, та сама позиція, як при обертоновому. Ви тому кажете, часом ви чуєте верхні такі звуки, як бабці співають, і ти не розумієш, як вона це робить. Тому що це насправді не в горизонталі потік, а в вертикалі. Ми якраз перед зустрічю з вами, з Уляною, розмовляли про це, що я співала колискову, котра мені бабця співала. І я кажу, що бабця ще по-інакшому це співала. Я вже навіть не вмію так повторити цього звучання і тої мелодики якоїсь. Власне, мелодія ця сама збереглася, я це співаю, але воно не то. От я це тому важко, мої всі майстер-класи завжди закцентовані мелодія, навіть якщо складна поліфонія, можна розшифрувати, знайти гармонії, все прекрасно. Слова розшифруєш. Вся, весь смак, вся сіль в звуковидобуттю. Ось, і якщо до мене приходять із академічного світу вокалісти чи з джазового, вони зовсім інакше починають розуміти і як співати в іншому форматі. Бо все одно перше джерело є. Народні. Ви кажете, мене заінтригувала ця фраза, що колись в Українах це природньо виходило. Так. Їм не треба було там навіть вчитися цього. А чому зараз неприродньо? Що змінилося? Змінилося відношення? То фактично перервана традиція, тому що якщо я вроджена в місті, тобто я це вчилася заново. Я це слухаючи архіви, відшукувала в своєму тілі, в своїм уяві, де концентрація, щоб вийшло так, як от бабця співає. І нам треба бути знову, на заново відкривати це. Але нам пощастило, бо є країни, в яких навіть нема вже носіїв архаїчного співу. Німеччина, Голландія, там нема вже цього. Абсолютно. Це є декілька точок, фактично, в Європі, це декілька осередків, де ще жива традиція. І ми цих бабусь ще за руку встигли хапнути. Тобто ще є... По-перше, що співаючи по селах, або ще, не знаю, ми встигли коло них поспівати, бути поруч. Так. І ми маємо масу архівних записів. Особливо приємно, що от 80-х, кінець 90-х, як тільки Радянський Союз розпадався, а починалась Україна, багато дуже ентузіастів, етномузикологів з Києва, встигли по селах великий ще пласт записати тих пісень. Тобто ми маємо скарби. На них треба будувати наступну свою кроки, якщо ми хочемо будувати культуру, яка не буде секонд-хендом, плагіатом, доганянням європейських якихось трендів, а свою, яка би дала свіжий подих зрештою світову культуру, і ми би собі були цікаві і світу, треба будувати її на своєму. Ну, треба розуміти себе і віднайти себе. Віднайти, відшукати, вивчити і на цьому будувати наступні кроки. Чому була присвячена, зрештою, молода опера «Україна Теренько». Так, так, неймовірно. Справді, за цей час карантину народилися прекрасні проекти. Добре, що ви за них сказали, бо я про це подумала. У нас була тут в студії гість також, яка організовує «Бандура-фест». Вона сказала цікаву думку, що на онлайн майстер-класи по вивченню бандури підписалося 70 тисяч людей, і більшість іноземці, не українці, люди з інших країн світу, які хочуть відкривати для себе бандуру, і для яких бандура – це щось неймовірне, неповторне, українське. Мені цікаво, чи є іноземці, які хочуть вчитися архаїчно співу українською. Дуже часто. Тут вже карантин, звичайно, перебив, але дуже часто до мене їдуть з інших країн. Зараз в грудні буде інтенсив для професіоналів, то з Голландії дівчина їде і з Франції, по-моєму. Тобто так, якщо не перешкоджають якісь... Мені здається, що біда в тому, що молодь перестала співати. Якось, я знаю, завжди бабця співала, мама співала, тато співав, завжди ми їхали в машині кудись відпочивати, не було радіо, ми співали. А зараз... Здебільшого включають вже якийсь гаджет, і вже він там звучить. І переважно навіть, ви знаєте, я дивлюся, бо я маю теж внучку, не наше включають, англійську, щоб вчила, ще щось, такі от речі. Це цікаве зауваження, справді. І не співають, і воно десь внутрішньо не виробляється. Діти не хочуть. Українські пісні здебільшого, вони є трагічні, не є веселі.
треба трошки якусь емоційність, напевно, розвивати і так далі. Це ж все десь пов'язано так. А тепер... Ну, може, на побутовому рівні я погоджусь. На побутовому рівні менше співають. Uh-huh. Як згадати, правда, в дитинстві, як забави були, як збиралася родина. Та це за столом співу. Ввечері, на вулиці. Так. Всі... А зараз це куплет два, а на третій вже всі забули, викидають пісню. Нема відчуття, що пісня – це певний ритуал. Uh-huh. Якщо ви її разом здійснюєте, цю пісню, то вона дає енергію і відчуття свята. І нема оцього розуміння, що треба пісню поважати і втримати. Якщо вже ти взявся, то доспівай. Uh-huh. Ось, але моє спостереження натомість, що дуже багато зацікавлення піснею як такою, таким згустком енергетичним, який дає креатив, який дає твоє розуміння, хто ти, коріння. Багато молоді думаючи приходить на майстер-класи власне за глибшим розумінням пісні. Не просто поверхово uh-huh. заспівати десь на забаві чи uh-huh. для себе, а які розуміють, що там якісь знання і лежить енергія. Ну і це психотерапія також. Українська пісня – це психотерапія. Можливо, тому вони були такі сумні, що українці таким чином виспівували свій біль і рятували себе від якихось психологічних проблем. Ну, ритуальний пласт, він uh-huh. ні не сумний, ні не веселий, він просто uh-huh. дуже потужний. Якщо ритуальні врати пісні, то я коли сміюся, кажу, це не якась весільна пісня, слухаєш, вона не мінор і не мажор. Вона не сумна, ні весела, це uh-huh. об'єктивно є так. От, ніби пісня говорить, а так зараз буде. Uh-huh. І це дуже цікаво, бо тому що це є інтонування інакше, ніж добре темперований клавір. Неймовірно цікаво. По чвертонах там. То одна частина заспів може бути мінорна, друга вже мажорна. Uh-huh. І тобто це постійна гойдалка, це постійна ніби пошук балансу в самому співі. Між чорним, білим, між радістю і сумом. От самі архаїчні пісні, вони не є ні сумні, ні веселі, а пізніші, такі вже епіко-героїчні або соціальні, розповідальні, ну, то, зрозуміло, їхній серіал був. Uh-huh. Не було телебачення, треба було таке щось заспівати на 25 куплетів, щоб дітям гемдя розтулилася, а всі поплакали. І драма, і комедія, звичайно. Тобто ритуальні якісь плачі, то вони переводили людину в інший стан, якщо це дівчина, в стан заміжжя. І це сльози і радості, фактично, такі, та? Але ж треба було потім і такі сльози мелодрамні, то для того був зовсім інший ще пласт. Можливо, якби ми зараз більше співали, ми б менше ходили по психотерапевта. Хто його знає? 100%. Угу. До мене раз прийшла дівчина і каже, Боже, я вас за 3 дні, півроку до психоаналітика можу не ходити. Я кажу, ура. Ну, так як і зрештою любий інший вид мистецтва. Так. Дуже багато людей лікуються з допомогою пензля. Малювання. Так, просто спів доступний всім, мені здається. Ну, тобто, навіть хто там не має дуже вокальних здібностей, але співати може всі. Так, всі співали, українки завжди співали. Хто мав голос, хто не мав. Так я кажу, як деколи приходять і блокуються люди, та? Як я говорю, це як дихати, промовляти, тільки чуть-чуть ще додати. Але якщо хоч якісно, то тоді потрібна концентрація на цьому, власне, звуковидобутю. Але не фокус на цьому, я співаю. Звідки блок? І люди часом кажуть, я так хочу співати, не можу. Бо всіх асоціація, що спів, це оці маленькі дві голосові зв'язочки. А я кажу, це тільки проміжна станція, маленька, задіяно дуже більше. І от якщо фокус людині забирає, що спів – це оці дві зв'язки, вони в мене слабенькі, або там якісь, або ще таке побутує якесь, що ти маєш презентаційно співати, розумієте, так? Зразу як на конкурс, як на вітрину. Оцей егоїзм в співі не потрібен? Ні. Думати про себе? Ні. Душа повинна співати? Ні, власне, ти маєш сказати, хай співається мною. І концентруєшся на тому, щоб ти став тим провідничком. Все? Фантастично. У нас же дуже мало часу, я ще тільки запитаю пані Мілену про творчі плани далі, які будуть тут реалізовуватися попри карантин, бо бачу, що справді не мала я рації на початку програми, коли говорила, що на паузу мистецьке життя Львова поставили, не поставили, пані Мілено. Ну, в проєкті в нас з Наталією Чмирко, власне, це мисткиня, котра була ініціатором тих мистецьких зустрічей, Жайвір-фест, все-таки, щоб він відбувся в травні. Потім ми маємо плани, дуже гарний конкурс народної пісні «Роди наш красний», щоб все ж таки хочемо його зробити. І навіть якщо карантин завадить, ми його будемо робити в іншому форматі. Ось, є гарні задуми певних таких всеукраїнських конкурсів, власне, щоб всі діти могли себе
реалізувати, показати на тих конкурсах. Ну і були гідними продовжувачами нашої справи. Мотивувати молодь співати, справді. Не сидіти в гаджетах, а співати. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю, за цю чудову програму. І мені справді мало часу, щоб все висказати, що я хочу, і задати всі запитання. Бо справді тема чудова і благородна. Пані Мілена Медвід, директор методичного кабінету навчальних закладів мистецтва і культури при департаменті з питань культури, національності та релігії Львівської обласної державної адміністрації, її з нашої студії, також Уляна Горбачевська, співачка, акторка, режисерка, дослідниця автентичних українських пісень та давніх духовних напівів. Ще раз вам дякую. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.